у Дніпрі пізно увечері. До одного з супермаркетів прийшов трирічний покупець. Сам. Хотів купити машинку. Працівники викликали патрульних. Додому малий повернувся у супроводі копів. От тут він зайшов, зупинився, він возле моделек, котвівся. Замітили, вийшли к нему. Це охоронець супермаркету розповідає, як позавчора близько 11-ї вечора помітив у залі біля стенда з машинками малолітнього покупця. Хлопчик виявився говірким і розказав, як його звуть і де живе. Люди визивалися відвести його додому, але ми ж їх не знаємо, тому визвали працівників поліції. Вже копам малий Марко, так звуть хлопця, зізнався, що йому 3 роки і прийшов до супермаркету у справі – купувати машинку. Він нам пояснив, що мама пішла проводжати свою подругу на громадський транспорт. Дідусь спочивав. Але він згадав, що йому не вистачає нової машинки Hot Wheels, тому він взяв з собою гроші в розмірі 2 гривні. Хлопчик був тепло вдягнений. Розповів правоохоронцям, живе поряд і погодився, аби вони його відвели додому. До будинку, де мешкає Марко, зовсім хвилин. Коли дитина почала вести за собою правоохоронців, ті жахнулися. Адже малому необхідно було перейти досить жваву дорогу, та ще й у нічний час. Там дуже жвавий рух. Пішохідний перехід регульований, але в нічний час він був в режимі жовтого. Двері до під'їзду, де мешкає хлопчик, відчинила сусідка. Відсутності малого вдома ніхто й не помітив. Дідусь був не те, що здивований, він був в шоці, тому що ані мати, ані дідусь, ніхто не знав, що він пішов з дому. Копи зателефонували матері, вона вже верталася додому. 22-річна Вікторія певнить, таке трапилося вперше. Ні раз я виходила, завжди було все ідеально. Жінка не хоче показувати обличчя та погодилася на інтерв'ю. Ділиться, малий Марко і справді дуже самостійна дитина. Завжди, я сам. Ми його навчили, там 7-й етаж, де він живе, його під'їзд він повністю знає. Повністю він знає, як відкрити двері в садик. Ми виходимо, я учу. Жінка підозрює, нічна втеча сина сталася тому, що не виконала його забаганки. Він завжди, що вибирає собі, я стараюся йому купити. Тут я вже говорю, кожен день машина, хватить. Він розплакався, обиділся. Я ж не думала, що він може сам розвернутися і піти купити собі цю машину. Сина Вікторія не сварила, але попросила його так більше не чинити. Патрульні також провели профілактичну бесіду, але вже з мамою та 47-річним дідусем. Притягувати до відповідальності їх поки не будуть. Та рідні Марка тепер думають, як вчинити, аби таке більше не трапилося. Це може пройти і утро. Це може коли угодно прийти, тепер він може вийти, тому що краще двері міняти тепер повністю, мабуть, не замок, щоб він взагалі нічого не зміг зробити. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.